Всім привіт! Отримав третю посилку на Чорну П'ятницю. І цього разу це спінінгова котушка Цуріноя Nano NA2000. В магазині вона вартувала 26,5 доларів, здається, якщо я не пам'ятаю. У мене був купон на скидку 12 доларів, і вона мені обійшлася в 14,5 доларів. Декілька років тому я вже купував таку котушку. В принципі, нічого поганого про неї не можу сказати. Єдине, що не подобається, це глибока шпуля. До речі, котушка продається лише з однією глибокою шпулею, прокладка і інструкція. Все. Оце все, що було в коробці. Ну, там всяких наклейок з магазину я не рахую. Чохла до котушки теж не було. Ну, але це є бюджетна котушка, дешева, тому тут нічого дивного. Радили мені купити окремо мілку шпулю, але вартує вона 10 доларів, немає бажання платити такі гроші, тим більше ця котушка мені обійшлася в 14 доларів. Нічого, за таку ціну переживу цю глибоку шпулю, намотаю бекінг, мені там лишніх 1-2 грама погоди не зробить. Цю котушку я купував для того, що моя вже дуже-дуже старенька котушка спінінгова, яку купував ще 10 років тому, вже доживає свої останні дні. Чути, що вона вже шумить всередині, розхитується. Ну, 10 років не кожна фірмова котушка проживе. А тоді ще взяв за 20 доларів теж якийсь китаєць. Ну, бачите, пропрацював до сьогоднішніх днів. Хотів точно таку саму заказати в риболовному магазині, але продавець каже, те, що робили 10 років тому, і те, що роблять зараз, це зовсім дві різні котушки, а тих старих запасів вже немає. Тому ось вирішив заказати знову цю спінінгову котушку Цуріноя, тому що така вже у мене є, працює без проблем. Ну, подивимося, як ця буде працювати. Поки що нею ще рибалити не буду. Доб'ю ту стару, а тоді вже буду рибалити цією. Друзі, що ви купували цікавого на Чорну П'ятницю, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А в мене попереду ще нові посилки їдуть з Чорної П'ятниці. Там теж буде дуже багато всього цікавого.